Следующая значит, ошибка тут Украины, оголосили Топола, тут наша резервная частина, именно Украины, почата березня 2017 року. Це місто Київ. Вищий адміністративний суд України в справі колеги суддів головуючих правосудового судді відповідно стало читати судове засідання, а правда участь представників представників відповідача за дорожній дрес-код дерзи, представників третьої особи Алійникова Правдюк, третіх осіб Зуєнка, Скрипки, Корольова та Корольова Радяна, що відповідно судовому засіданні касаційні скарги Алійникова Сергія Олександровича та Петропавлівська Бачаурської сільської ради Києва Святошинського району Київської області на постанову окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року та ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від 24 січня 2017 року у справі за позовом Аксьонова Тетяни Анатолійовича, Петропавлівської Бачаурської сільської ради Києва Святошинського району Київської області, Святошинської районної державної адміністрації Київської області, третя особа Олейніков Сергій Олександрович, державне підприємство Українське науково-дослідницький проєктний інститут цивільного будівництва «Украдмі Цивільбуд», Скрипка Іван Якович, комендант Євгенія Миколаївна, Смолженко Олександр Степанович, Корольов Владислав Олексійович, Корольов Сергій Олексійович, Варенко Микола Петрович, Байда Олександр Григорьович, Дуєнко Андрій Віталійович, Онищук Світлана Юсьповна, Мартиненко Тамара Володимирівна про визнання протиправним дій та бездіяльності ухвалив. Касаційну скаргу Олейнікова Сергія Олександровича задовольнити частково. Касаційну скаргу Петропавловсько-Борщівської сільської ради Київського Святошинського району Київської області задовольнити повному обсязі. Постанову окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року та ухвалу Київського апеляційного суду від 24 січня 2017 року скасувати справи направити на новий судовий розгляд до суду першої інстанції. Вот так вот вся страна продает. Можете плясать. Он нарисовал нас. Я прийду к тебе на прийом і попробую только мне потом отказать. Голова громадської ради. Голова громадської ради под руководством которого сжигаются автомобили, кидаются на дома зажигательные спины. Голова. Да. Прогулял. Прогулял. Протанцевал. Вырезал. Вырезал. А вы сидите, что ее лишили?